Майже через добу водолазам вдалося знайти та дістати з Дніпра тіло 20-річного хлопця, який напередодні впав у річку внаслідок обриву троса на атракціоні. Додамо, що під час пошуку тіла водолазно-рятувальним відділенням ДСНС було обстежено 8 тисяч квадратних метрів дна річки під час занурень, а також 12 тисяч квадратних метрів за допомогою ехолоту. Ввечері 21 липня операція була зупинена. Продовжили вранці 22 липня. Під час обстеження дна річки тіло загиблого хлопця знайдено. Слідчі поліції розпочали кримінальне провадження за двома статтями Кримінального кодексу. Порушення правил безпеки особою, яка зобов'язана їх дотримувати, якщо це порушення створило загрозу загибелі людей. Службова недбалість, що спричинила загибель людини. КМДА заявила, що звернеться до правоохоронців щодо діяльності компанії, яка експлуатує атракціон через Дніпро.